Если сразу зашел, уснул, то да. А если не хочется, и что-то типа одиночества, и вроде много лаве, купил себе СВ, но сигареты там, и мысли в твоей голове. Півроку без тренувань стронгмену, ніякого обладнання в руках, не знаю, що буде, як воно буде, побачимо по силових. 3 місяці був чистий, зараз тільки тиждень, як почав готуватися, починаємо з йоку. Let's go. Come on, let me make a nice video for you. Nice video? For all the fans? Yeah. Where's Marcin? Marcin, you know. It's your lover? That's my boy. You know Marcin from Poland? Ah, Maciek? Kurwa mat. And now look how alright Roman, let's go. 650. Roman's first time training in about 3.5 years. Let's see how he does. Competitor ready. Set. Start. Come on. Ooh, fast feet. Come on. No? 6 pounds. Pretty good, yeah. Start. Закінчив, 300 кг побігав, згадав молодість, лонгліз підняв 120, так ледве-ледве. Але то все тупо непривичка, нема стабілізації взагалі ніякої. За півроку вона пропала. Особо її не було, але за півроку вона улітучилась. Може м'ячики попіднімаємо на слідуючому тижні, буде видно. Так що до зустрічі next week.